Георгій Решетілов, заступник начальника начальнику правління державної реєстрації головного територіального управління юстиції у Миколаївській області. В структурі працює з 2011 року, на посаді заступника начальника з 2015. З дитинства займається спортом. Впевнений, що спортивний характер допомагає у будь-якій сфері, адже він передбачає цілеспрямованість, наполегливість та витривалість. А регулярні тренування дозволяють підтримувати в тонусі не тільки м'язи, але й розумові здібності. Ось така ранкова візитівка у нас вийшла. Доброго ранку. Доброго ранку. Як настрій, як справи? Настрій гарний, радий вас бачити. Навзаєм. Дякую за можливість розказати про акції, про починання, про новації Міністерства юстиції, управління юстиції на Миколаївщині. Так, власне, сьогодні ми хочемо поспілкуватись про проект «Кохання поза часом», правильно? Так. Це проект від юстиції, так? Це проект від юстиції. Це проєкт від Міністерства юстиції, це проєкт, який активно підтримано управлінням юстиції. І якраз ми намагаємось зробити, щоб це був не просто четвер, а щоб це було свято. Справжнє. А ви не думаєте, що ось, піти одружитись 14 лютого – це банально? Банально? Так. Але це дуже символічно. Дивіться. Мені цікава ваша думка. Моя думка, враховуючи, що я багато років одружений, навіть і незалежно від того, як я вважаю, то піти одружитися даного 14 лютого я не зможу. Що стосується... Дружина не дозволить. Дружина не дозволить. Що стосується... І конституція. Що стосується інших, то я вважаю, що це гарне свято. Ну, по-перше, це не може бути зовсім банально, тому що широко це свято у нас святкується не так і багато років. По-друге, воно має не тільки наші, а й доволі різні міжнародні традиції. По-третє, все ж таки, можливо, це не банальність, а гарна традиція. Ну, не зовсім, але трішечки переконали. А розкажіть, будь ласка, як Міністерство юстиції сприяє одруженню людей? Два роки, як Міністерство юстиції і управління юстиції Миколаївської області активно приєднали до цього свята. Вони ввели таку акцію «Кохання поза часом». Воно передбачає різні напрямки, але найголовніше. Найголовніше, що частина відділів ДРАЦ, Державної реєстрації актів цивільного стану, це якраз ті органи, які у нас реєструють шлюб, працюють з 8 ранку до 24 години ночі. Ого. І що прямо таки з 8 ранку вже ось пари починають розписуватися? От як було того року, ви пам'ятаєте? Та вже ж я пам'ятаю, я приймав участь в багатьох заходах. На 8 ранку я не пам'ятаю заход, але вже пів дев'ятої, 9 є перше одруження. Це ж не просто можливість одружитися. Деякі вважають це символічною датою для подачі заяви на реєстрацію шлюбу. В минулому році у нас проходили ювілейні весілля. В минулому році у нас проходили обряди заручень. Обряди заручень мають доволі нешироке таке застосування, але вони були і в цьому році також ми плануємо проводити і обряди ювілейних весіль, і обряди заручень. Тобто це було не тільки одруження. Завчасно попередити, так? Що вони будуть реєстрацію робити? Дивіться, це ще одна можливість від юстиції. Це якраз законодавство. У нас передбачено, що заява на реєстрацію шлюбу повинна подаватися за 30 днів. Ну, не менше, ніж за 30 днів. І люди, які хотіли одружитися 14 лютого, повинні були подумати про це завчасно. 14 січня, наприклад. Ну, або раніше, так. Да. Але вже працює у нас декілька років такий проєкт, як «Шлюб за добу», який дозволяє людям обрати який зручний час, зручне місце для одруження. Тобто ті, хто хочуть, але ще не встигли, можуть ще сьогодні і навіть деякі встигнуть ще завтра подати заяви і одружитися 14 лютого. Так, я звертаю увагу. Так, подадуть. З документами прийшли. Так, і в минулому році у нас такі випадки були на акцію «Кохання поза часом», що ті, хто подали зранку заяви, одружилися ввечері. Ось так от. А скільки, до речі, було таких пар? Ну, є у вас такі дані? Статистика якась. Так, у мене такі дані є. Було зареєстровано 92 шлюби, 5 ювілейних весіль і 4 було проведено обряди заручень. Це не беручи до уваги всіх заяв, які подавались просто в цей день, але на одруження в іншу дату.
Тобто, ну, це, мені здається, трошки більше, ніж в звичайний робочий день, так? Це... Але як все швидко? Ось одна пара. Добрий день, вітаємо, одружуйтесь, наступний. Ні, дивіться, ну, ми ж кажемо, у нас працюють поза часом міські відділи. Я от назову, що це Заводський район у місті Миколаєві відділ, це Миколаївський міський відділ, це Центральний район у місті Миколаєві відділ і це Корабельний район у місті Миколаєві відділ Лідрац. Вони працюють завтра поза часом, тобто з 8 до 24. Всі інші відділи у нас працюють в звичайному режимі з 8 до 17, але вони так само створюють святкові локації, готують вітальні листівки тим, хто буде звертатися. Деякі будуть невеличкі, але сюрпризи робити, подарунки, будуть тематичні весілля проводитись, тобто будуть цікаві ювілейні, 72 роки разом готуються завтра. Ого. Провести. Так, з моменту одруження. Будуть проводитись для молодих сімей, тобто ті, хто прожили разом там 2-4 роки, такі як ляні весілля, тобто обряди. Обряд буде ввечері там на 22-го заручень, такий публічний, що рідкість для нашого міста. Що стосується акції, то я хотів би звернути увагу, що вона проходить не тільки в Миколаєві, вона проходить в у всіх обласних містах України. Тобто вона така глобальна, охоплює... Тобто по всій Україні? По всій Україні. Ми намагаємося все ж таки посилювати інститут сім'ї, заохочувати, ну і ще створювати, намагатися створити додаткове свято для громадян, хоч таке не державне це в нас свято, але приємний привід відсвяткувати і звернути увагу на інститут сім'ї. І на кохання. А якщо все ж таки зараз хтось з наших глядачів захоче ось зробити собі такий одружитися подарунок, так, завтра. Які документи необхідно брати з собою? Дивіться, випадки є різні, основні документи. Якщо ви не були одружені, то необхідно мати з собою тільки паспорт. Ну, і все. І все. Якщо один або обидва були раніше одружені, то потрібен документ про розірвання попереднього шлюбу. Це свідоцтво про розірвання шлюбу або рішення суду, яке набрало чинності. Ну, є окремі випадки, це, наприклад, іноземці, якщо один або обидва. Це, якщо це неповнолітні, то там окремі документи. Ну, наприклад, іноземці повинні мати паспортний документ з засвідченим нотаріальним перекладом. Документ, що посвідчує законність перебування громадянина іноземної держави в Україні. Іноземці, мабуть, не встигнуть, якщо не подумали заздалегідь, оскільки відділ ДРАЦ, вони повинні перевірити законність перебування іноземця в Україні. Тобто вони роблять відповідний запит в Державну міграційну службу. Державна міграційна служба відпрацьовує їх оперативно, особливо там, де ми звертаємо, що це шлюб за добу, але є випадки, За добу все ж таки складно все це перевірити. Так, тому іноземці зазвичай за добу не встигають, але є випадки, коли там за 2-3 максимум дні іноземці одружувалися. Ну і звертаємо увагу, що для неповнолітніх потрібно обов'язкове рішення суду на сьогоднішній день, яке дозволяє реєстрацію шлюбу до досягнення шлюбного віку, тобто 18 років. Ось такі от поради сьогодні у нас прозвучали в ефірі. До речі, ось такий ось маленький лайфхак для чоловіків. У чоловіків зазвичай погана пам'ять на дати, ну і я не виключення з цього правила. Тому 14 лютого – це чудовий період для того, щоб подорожитися, одружитися, щоб не забувати, коли це відбулося. Я так зрозумів, ти собі зробив таку нотатку, так? Так, ну це лайфхак в першу чергу для мене, а якщо він для вас був корисний, ну я радий з цього приводу. Що ж, ми вам щиро вдячні за те, що розповіли нам про таку цікаву подію та проєкт.